У Тернівському районі працюють 4 стаціонарні пункти видачі продуктових наборів. Один із них – у Палаці культури «Північний». Зранку тут людно. Пакунки з продуктами отримують люди з невеликим розміром пенсії, учасники бойових дій, воїни-афганці, військові з інвалідністю, загалом 19 категорій. Ігор прийшов за проднаборами для матері та сестри. Такий час допомагати треба. Трошки, але все по можливості. Ми все розуміємо і становимося в нашій країні. Так що дякуємо. Менш захищеним верствам населення допомога ніколи не завадить. Так що дякуємо за допомогу. Крім стаціонарних, працюють у Тернівському районі і виїзні пункти видачі проднаборів для мешканців віддалених мікрорайонів Нова Іванівка і Мирівське. З початку року безкоштовну допомогу від міста вже отримали майже 7 тисяч тернівчан. У першу хвилю було заплановано видати 3800 продовольчих наборів, видано 3700, у другу хвилю 4500 і на сьогодні видано вже понад 3 тисячі. Тому, шановні тернівчани, хто ще не отримав продовольчі набори, запрошуємо на пункти видачі у зручний для вас час скористатися своїм правом та отримати продовольчий набір. Криворіжці, які не встигли отримати проднабори у першу хвилю, можуть прийти до пунктів видачі і зараз. Вони працюють щодня, крім неділі, з 8 до 15 години. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.